У структурних та підпорядкованих підрозділах головного управління триває підготовка до осінньо-зимового періоду. Зокрема, була проведена заміна котельного обладнання, встановлені системи опалення в приміщеннях гаражів, відбулась заміна віконних блоків та в'їзних воріт в гаражні бокси. Відремонтовані їдальні та караульні приміщення. Частиною водолазних пошуково-рятувальних робіт були проведені заходи з підготовки адміністративної будівлі до опалювального сезону, такі як закупівля комінового гілля, опресування системи опалення та утеплення приміщень. У підрозділах головного управління вже виконано значний обсяг робіт щодо проведення матеріально-технічної бази до готовності для експлуатації в умовах осінньо-зимового періоду та створення належних умов несення служби особовим складом підрозділів.